Не цвітуть на вікні герані, сонний символ спокійних буднів. Ми весь час стоїмо на грані, Невідомих шляхів майбутніх. І тому, що в своїм полоні, Не тримають нас речі стіни, Ні на день в душі не холоне, Молодече бажання чину, Що нам щастя солодких звичок. У незмінних обіймах дому, Може, завтра вже нас відкличе Канонада грізного грому, І напружений погляд хоче відшукати у тьмі глибокій, Блискавок, фанатичні очі, А не місяця мрійний спокій.